День валяємося з дідулею, де і все. На дворі дощ іде. Ну, що ти будеш робити? Нічого. І в хаті нічого робити не хочеться. А це така з нас сьогодні робота. А взагалі в мене сьогодні такий день якийсь. І плакать хотілося. І, ну таке якесь, чесно кажу вам. Ото яка погода плаксива, таке в мене сьогодні настрій був. Ну, іноді буває, находить, бува. А що ж, жива людина, всяк буває в житті, як кажуть. Хочеться другий раз і поплакати, і посміятися, все хочеться. Ну, зараз на вечір, наче вже трохи попустило. Я вже і валер'янок понапивалась, коротше говоря. Думаю, щоб не запускати цей процес, краще його вчасно остановити. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі. Бережіть себе.